117 тисяч доз вакцини від компанії Pfizer та ще 500 тисяч від британського виробника AstraZeneca має прибути в Україну у понеділок-вівторок. Початок щеплення анонсують вже у лютому, розпочнуть із лікарів. І в уряді вже повідомили, що кожен українець зможе записатися на вакцинацію за державний кошт вже з 1 березня. Як до цього ставляться наші громадяни та чи всім дозволена імунізація, розкаже Олена Логінова. Перша партія вакцини розрахована на медиків та людей з груп ризику. Далі у черзі – усі бажаючі. Вакцинація проти коронавірусної інфекції важлива, тому що вона дозволяє спасати життя людей. Та чи багато охочих? Треба ще дивити, що за вакцини. Побоювання, що вони не зовсім якісні, ці вакцини. Позитивно, бо треба як боротися з цією пандемією, а як же будете боротися без вакцини? Взагалі-то я не знаю, я ще не довіряю ніяким вакцинам. Інформації мало, невідомої, потім ще не було таких достатніх перевірок і якби, досліджень. Я дуже добре відносяся до цього. Вважаю за потрібним це для кожного з нас. Готові до вакцинації лише половина наших співвітчизників. Принаймні такі дані соцопитувань. При цьому імунологи вже окреслили коло тих, кому вакцинація може бути протипоказана. Не можна вакцинуватися дітям, тому що ці вакцини не іспитувалися на дітях. Не можна вакцинуватися беременним, тому що ці вакцини не іспитувалися на беременних. І не можна вакцинуватися людям, у яких є, наприклад, временні протипоказання – це острі заболівання. У зоні ризику і онкохворі. Від цієї недуги в Україні страждають більше мільйона людей. Це Київський національний інститут раку. Продовж року тут госпіталізують майже 25 тисяч хворих, а оперують близько 10 тисяч, серед яких і вкрай важкі. Коронавірус для людей з онкологією особливо небезпечний. Наша лабораторія виконує дослідження на наявність вірусу, коронавірусу, щоб вчасно виявити ризики інфікування пацієнтів або співробітників, щоб запобігти розповсюдженню всередині лікарні. Для онкологічних хворих це може бути фатальним. Для зменшення смертності та розповсюдження коронавірусу вакцинації підлягають всі пацієнти зі злоякісними новоутвореннями, відповідно до принципів ВООЗ. Її планують проводити і в інституті раку, але наголошують. У світі на даний час не проведено жодного централізованого, рандомізованого дослідження на онкохворих, тому нам дуже важко зараз судити, як саме поведе вакцина у тих пацієнтів з таким вкрай низьким імунітетом, як онкологічні пацієнти. Першими вакцинуватимуть онкохворих у рецесії, а от ті пацієнти, які знаходяться в активній стадії лікування, в зоні найбільшого ризику. І до них має бути особливий підхід. Основними протипокази для введення вакцини на даний час у онкологічних хворих – це ті пацієнти, які знаходяться з вкрай важким імунітетом, в активній фазі захворювання, в активному лікуванні, тобто коли їм проводиться хіміотерапія, коли їм проводиться променева терапія, яка дуже зменшує імунітет. Тому нашарування вакцини може привести до вкрай негативних наслідків. Тому це потрібно робити виключно під спостереженням лікарів, хіміотерапевтів, онкологів. Олена Логінова, Сергій Дубінін. Подробиці. Телеканал «Інтер».